Усім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Мене звати Ярина. Намалюємо сьогодні космічний плакат у ретро-стилі. Номери кольорів в описі під відео. Розмір монтажної області 2500 на 3500 пікселів. Беремо інструмент еліпс, натискаємо. Розмір 600 на 1800 пікселів. Колір такий світло-сірий. Інструмент прямокутник. Малюємо ось тут знизу. Тепер виділяємо ці дві фігури. Pathfinder мінус верхній шар. Виділяємо верхню точку і трохи звужуємо. Інструмент еліпс. Колір червоний. Тепер виділяємо обидві фігури. Інструмент Shape Builder, затискаючи Alt, видаляємо зайве. Інструмент прямокутник. Знизу малюємо прямокутник. Колір сірий. Інструмент Free Transform. Розтягуємо нижні кути і вирівнюємо відносно більшої фігури. Інструмент перо. Малюємо крила такої форми. Виділяємо нижню точку і заокруглюємо кут. Колір червоний. Права кнопка миші Transform Reflect відображаємо по вертикалі. Виділяємо обидві фігури і відправляємо на задній план. Shift-Ctrl, ліва квадратна дужка. Інструмент еліпс. Малюємо овал. Вирівнюємо відносно більшої фігури. Виділяємо бокові точки і тягнемо догори. Інструмент прямокутник. Малюємо прямокутник по центру. Тепер виділяємо обидві фігури і обрізаємо зайве. Тепер цю частинку робимо сірий колір. Transparency Multiply. Інструмент еліпс, затискаючи Shift, малюємо круг. Колір блакитний. Виділяємо і вирівнюємо. Тепер копіюємо Ctrl-C, Ctrl-F. Зміщуємо, виділяємо дві фігури і в Pathfinder мінус верхній шар. Колір темно-сірий. І тепер тут вибираємо Screen. Копіюємо круг,
і Ctrl-C, Ctrl-F і збільшуємо, затискаючи Shift і Alt. Змінюємо колір на сірий і відправляємо нижче Ctrl, ліва квадратна дужка. Інструмент прямокутник. Малюємо таку смужку. Колір червоний. Тепер ефект, Warp, Arc. Мінус 10. Object Expand Appearance. Вирівнюємо відносно більшої фігури. Затискаючи Alt, тягнемо донизу. Можна трохи припідняти. Так, тепер виділяємо більшу фігуру і обрізаємо зайве, затискаючи Alt. Копіюємо цю фігуру, Ctrl-C, Ctrl-F, зміщуємо в бік, виділяємо обидві фігури і мінус верхній шар. Тепер натискаємо I, тобто інструмент пипетка, і беремо блік з вікна. І на передній план Shift-Ctrl, права квадратна дужка. Тепер ще раз копіюємо Ctrl-C, Ctrl-F, знову зміщуємо в інший бік, виділяємо обидві фігури, мінус верхній шар, і знову I, і беремо тінь. Так само відправляємо на перший план Shift-Ctrl, права квадратна дужка. Так, тут теж зробимо тінь, копіюємо Ctrl-C, Ctrl-F, зміщуємо трохи вгору і обрізаємо зайве. Тепер цю частинку теж робимо колір тіней. Копіюємо Ctrl-C, Ctrl-F, Ctrl-F, обрізаємо через Pathfinder мінус верхній шар і копіюємо блік. Далі знову копіюємо Ctrl-C, Ctrl-F, Ctrl-F і зміщуємо вгору через Pathfinder мінус верхній шар. Пипеткою копіюємо тінь. Тепер інструмент перо. Малюємо тут таку фігуру. Виділяємо крило і цю фігуру і обрізаємо зайве. Копіюємо тінь. Виділяємо обидві ці фігури і Shift-Ctrl, ліва квадратна дужка. Інструмент Ellipse. Малюємо овал. Колір оранжевий. Виділяємо бокові точки і тягнемо їх вгору. А нижню точку звужуємо. Копіюємо Ctrl-C, Ctrl-V. Трохи зменшуємо. Повертаємо. Тут розміщуємо. Права кнопка миші Transform, Reflect, відобразити по вертикалі. Копіювати. Ставимо з іншого боку. Тепер виділяємо все разом і об'єднуємо.
можна трохи розширити, затискаючи Alt. Копіюємо Ctrl-C, Ctrl-F і зменшуємо. Колір жовтий. Виділяємо, відправляємо назад, Shift-Ctrl, ліва квадратна дужка. Тепер виділяємо всю нашу ракету і групуємо Ctrl-G. Інструмент Ellipse. Затискаючи Shift, малюємо круг. І зверху малюємо менші кружечки різної форми і різного розміру. Колір темніший. І далі розміщуємо, як подобається, повертаємо. Далі копіюємо круг, Ctrl-C, Ctrl-F, Ctrl-F, зміщуємо, виділяємо обидві фігури, мінус верхній шар. Тепер сірий колір і Multiply. Цю тінь відправляємо на верхній шар, Shift-Ctrl, права квадратна дужка і все разом групуємо. Інструмент Ellipse, затискаючи Shift, малюємо круг, колір блакитний. Інструмент прямокутник, малюємо смужки. Колір такий темніший. Смужки малюємо різної товщини. Виділяємо їх. Ефект, Warp, Arc. Можна залишити те ж саме значення. Object, Expand Appearance. Виділяємо разом з кругом і обрізаємо зайве. Інструмент Ellipse. Малюємо овал. Вирівнюємо відносно круга. Колір оранжевий. Копіюємо Ctrl-C, Ctrl-F і зменшуємо ось таким чином. Тепер виділяємо обидві фігури і мінус верхній шар. Копіюємо круг Ctrl-C, Ctrl-F, Ctrl-F. Виділяємо і мінус верхній шар, колір світло-сірий, Multiply прозорість. І трохи вище посуваємо над смужками, що було, Ctrl, права квадратна дужка. Виділяємо кільце і круг, інструмент Shape Builder і об'єднуємо ось таким чином фігури. Повертаємо блакитний колір. Виділяємо все разом і групуємо.
Інструмент прямокутник зробимо фон. Колір темно-синій і відправляємо на задній план Shift-Ctrl, ліва квадратна дужка. Інструмент текст. Пишемо Space. Ще раз натискаємо Adventures. Ставимо розмір 200. Ще раз напишемо Space. Виділяємо, змінюємо на білий колір. Шрифт нам потрібен Bangers. Посилання на шрифт в описі під відео. Слово Space збільшуємо. Виділяємо Object, Expand. Adventures робимо червоним кольором. Виділяємо Space, затискаючи Alt, копіюємо. Робимо червоним і нижче опускаємо Ctrl, ліва квадратна дужка. Можна підсунути, як подобається цей задній напис. Виділяємо і групуємо. Інструмент Ellipse. Малюємо круг, затискаючи Shift. Колір жовтий. Effect, Distort and Transform, Pucker and Bloat. Ставимо мінус 63. Object Expand Appearance. Можна трохи зменшити. Копіюємо цю зірку Ctrl-C, Ctrl-V. Інструмент Ellipse, малюємо маленький круг. Виділяємо. Далі нам потрібні символи. Якщо немає на панелі, то в Windows і дивимось ось тут символи. Натискаємо. Отже,
натискаємо на плюсик, Dynamic Symbol, ОК, інструмент розпорошення, Symbol Sprayer і натискаємо, де нам подобається, щоб зробити зірочки. Object Expand. Ще раз Object Expand. Ось цей кружечок можна видалити. Виходить, що ці кружечки вже згруповані, тому двічі на якийсь із них натиснути і можна трошки підсунути, як подобається. Ось такий плакат в нас вийшов. Якщо вам сподобалось відео, ставте лайк та підписуйтесь на канал. До зустрічі у нових відео. Па-па!